15-й міжнародний турнір пам'яті боксера Анатолія Яндали, що проходив у місті Рівне, став для вихованців боксерського клубу «Колізей» знаковим. Адже п'ятеро вихованців цього клубу представляли Буковину. Як розповідає тренер, незважаючи на чудову підготовку, із труднощами все-таки стикнулись. Ну, це волнення, тому що багато хлопців виїжджали тільки перший раз за город боксировать, и они еще не знали, как, что, волновались, но они смогли преодолеть это волнение, потом преодолеть своих противников. Більша частина юнаків на турнірі такого рівня побувала вперше, особливо за межами області. Самі ж боксери розповідають, що готувалися до турніру відповідально, адже кожен із них займається цим видом спорту у різний відрізок часу. Тому готовим потрібно бути до всього, як фізично, так і морально. Вони були важкі. Я зайняв третє місце. Я здобув досвід, я пробоксував 4 бої, 2 з них таких на змагання, а 2 спарінга. І здобув досвід бойовий. Провів 2 бої, в другому бою чуть не вистачило фізпідготовки і програв. Як ти оцінюєш суперників? Досить опитні, тяжко було. Відчуття, звичайно, було приємне, виграв 3 бої. Суперники були досить складні, але перемога виявилася за мною. Підготовка проходила доволі суворо, це 4-5 днів тренувань на тиждень, кроси ранішні, доволі важко. Результатом змагань стали здобуті хлопцями призові місця. Перше місце здобув Богдан Кравчук, друге – Сергій Марку. Третє місця розділили Микита Чубов та Володимир Бойко. Зараз молоді спортсмени відпочивають та найближчим часом почнуть готуватися до майбутніх спортивних звершень. Петро Гайдащук, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».